Морозюк кинула сина Гринкевича? Художниця Соня Морозюк каже, що не стане Сонею Гринкевич, бо не збирається бути з людиною, яка зрадила країну. Тому вона обирає бути чесною перед собою і розриває заручини. Ба більше, Морозюк обіцяє продати подароване Гринкевичем кольє та обручку, а гроші передати на ЗСУ. Також каже, що готова доводити у суді, що не отримувала від Гринкевичів квартир чи машин. І готова навіть подати декларацію. Нагадаємо, сьогодні ДБР оголосило про підозри та затримала Гринкевича і представників його компанії у справі про постачання ЗСУ неякісного одягу та збитках через це у понад 1 мільярд гривень. Серед них, за даними ЗМІ, і коханий Соні. Віримо у щирість слів Морозюк.